Так звана російська спеціальна воєнна операція насправді не має ані мети, ані шляху. Але Кремль продовжує запевняти, що всі її цілі, незрозумілі навіть російському генштабу, будуть виконані. Утім, Путін чомусь знову длубає червиком землю і нагадує, що в принципі, якщо так подумати, то вони ж наче і не проти переговорів. Скільки нових пожеж на Росії відбувається між двома однаковими заявами кремлівського карлика? Скільки окупантів могли згоріти сьогодні вночі в кримських казармах? І як світ реагує на ймовірну угоду Москви та Тегерану щодо постачання балістичних ракет? Дивіться хроніку подій 290-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Україна каже, що переговори будуть лише після того, як окупанти виб'ють з усієї нашої території. А Москва тим часом знову натякає, що хоче про щось домовитися. Під час чергового виступу кремлівський диктатор почав нарікати на колишню німецьку канцлерку Ангелу Меркель. Буцімто мінські угоди, які вона так підтримувала, були лише паузою для Києва, щоб підготуватися для відбиття російської агресії. Ну, ми бачимо, да, это, видимо, ми поздно зорієнтувалися, чесно говоря. А ще Путін укотре заявив, що попри всі цілі та плани так званої спеціальної воєнної операції, Кремль продовжує мріяти, що хтось подарує йому час на перепочинок і підготовку до нового наступу. Ну, все одно в кінечному ітогі договорюватися прийдеться. Я вже багато разів говорив, що ми к этим договоренностям готовы, мы открыты. Але краще би відкривали нові пожежні частини. Після того, як під російською столицею остаточно догорів ТРЦ Мегахімки, у суботу запальний настрій спіткав велику русську культуру. У Москві чому зайнявся музей образотворчих мистецтв імені Пушкіна? Та й гаряче не лише на Росії. В тимчасово окупованому Криму місцеві повідомляють про пожежу біля селища Совєтське, де були розміщені казарми окупантів. За різною інформацією, в приміщеннях їх могло бути від кількасот до тисячі. Воїнська частина. Либо щось прилетіло, либо, бля, вояки допились, долбоєби. А так, його знає. До окупантів прилітає щось невідоме. До нас знову почали прилітати вже всім відомі іранські шахеди. Після кількох тижнів затища Росія атакувала українські міста дронами камікадзе. У повітряних силах ЗСУ повідомили, у ніч проти суботи знищили 10 з 15 шахедів. Безпілотники підбили над Херсонщиною, Миколаївщиною та Одещиною. Утім, частина дронів влучила в об'єкти енергетичної інфраструктури. Одеська область нині знеструмлена. Дискомфортно, не дуже приємно, м'яко кажучи. Ми всі в одних умовах. А треба побажати успіхів нашим аварійним бригадам енергетиків, перш за все, щоб вони щонайшвидше все відновили. І все повернеться. Як кажуть, в Одесі Світлана повернеться. Треба, звичайно, почекати. І пам'ятайте, що Росія дно, а Путін ху**ло. Все. От і хто винен. На кожен крок ворога буде реакція і військова, і політична. В Білому домі нагадали, як іранські дрони камікадзе руйнували українську інфраструктуру напередодні зими і продовжують робити це нині. Тож уже підготували нові персональні санкції проти агресора. Росія використовує іранські дрони, позбавляючи мільйони українців світла, тепла та критично важливих послуг. Ми накладаємо санкції на суб'єктів, причетних до передачі іранських дронів. Ми визначили три організації, які причетні до придбання та використання іранських безпілотників. До них належать повітряно-космічні сили Росії. Ймовірний бенефіціар в іранській угоді про передачу БПЛА – це також і 924-й Державний центр безпілотної авіації Росії, який відправив свій персонал до Ірану, щоб навчитися використовувати ці безпілотники. Росія конче потребує нової зброї і очікує отримати від Ірану сотні балістичних ракет класу «Земля-Земля». Про це в ООН заявила представниця Великої Британії. Нагадала і про поновлення атак іранськими шахедами, що вочевидь свідчить про отримання нових партій дронів камікадзе. І спростувала заяви Москви, яка й надалі вперто відкидає будь-яку співпрацю з Тегераном. Russia denies that these are their plans.
Росія заперечує, що це їхні плани, але вони також заперечували, що планують вторгнення в Україну. Тому ми не віримо їм на слово. Міністерство оборони Великої Британії повідомило, що вперше за три тижні з'явилися повідомлення про атаки іранських безпілотників. Якщо це підтверджено, то це означає, що Росія вже отримала з Ірану нові поставки дронів Шахід-131. Росія намагається отримати більше зброї, включаючи сотні балістичних ракет. Натомість Росія пропонує Ірану безпрецедентний рівень військової та технічної підтримки. Ми занепокоєні намірами Росії надати Ірану сучасні компоненти, які дозволять йому зміцнити свій збройний потенціал. З одного боку, у війні Росії проти України стоять диктаторські режими, а з іншого боку, увесь цивілізований світ. Про це говорили в парламенті Болгарії, який вперше затвердив надання Україні озброєння із раніше узгодженого таємного переліку. Разом з Угорщиною донедавна Болгарія залишалася єдиною країною Євросоюзу, яка не погоджувала передачу зброї ЗСУ. Това е исторически момент не само за България, за Европа. Решението е важно, то е символично. Це історичний момент не лише для Болгарії, а й для Європи. Це рішення важливе і символічне. І це ставить Болгарію на шлях її цивілізаційного вибору. Нещодавно Росія оголосила нас ворожою країною. У той час, коли ми були надто дружніми до них, не передавали озброєння і не брали участі, як дехто каже, у конфлікті. Росія все одно оголосила нас ворожою країною. Це їхнє ставлення до нас. Історична вдячність, наша повага до російської культури немає нічого спільного з сьогоднішньою реальністю і з тим, що Росія є агресором, і з тим, що вона напала на Україну, і з тим, що весь цивілізований світ посів таку позицію. Саме тут реальний поділ цивілізованого і нецивілізованого світу. З одного боку, Росія, Північна Корея, Сирія, Білорусь – лише диктаторські режими. З іншого боку, демократичний вільний світ. Сучасною зброєю можна досягти набагато більше, ніж самими лише заявами про підтримку. ЗСУ продовжують примусову демобілізацію ворога. За минулу добу ліквідовано ще майже 400 окупантів. Також знищено ще 3 російських танки, 5 бойових броньованих машин, 1 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню, 3 одиниці спецтехніки та 4 одиниці автомобільної техніки. Слава Україні! Олексій Пасак, 5 канал. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше і не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою.